День черепа відзначили у Болівії. За давньою індіанською традицією місцеві жителі викопують кістки померлих рідних і тримають їх удома, аби приносили удачу та добробут. А за тиждень після Дня всіх святих черепи, які лагідно називають наніта, прикрашають і приносять на кладовище. З ними розмовляють, частують солодощами і цигарками. Католицькі священники, хоча й не схвалюють такого звичаю, а щороку проводять на цвинтарях церемонії благословення.